До місцевих виборів в Україні залишились лічені дні. І з боку різних політичних сил дедалі частіше лунають обопільні звинувачення в організації мереж і схем підкупу виборців. Підкупом виборців є все, крім сувенірів із партійною символікою та агітаційної літератури. Роздача грошей, цінних подарунків, продуктових наборів, окулярів тощо виборцям і агітаторам заборонена. Тим не менше, станом на кінець вересня в Україні було відкрито понад 30 кримінальних проваджень за фактами порушення виборчого процесу. В виборчому законодавстві є два поняття – фальсифікація і підкуп виборців. Вони є тотожні, оскільки їх зміст – і ціль є однакова. В обох випадках метою таких речей осіб є вплив на волевиявлення осіб. Тобто вплинути на виборчий процес, вплинути на хід голосування і в результаті отримати перевагу одного над іншим кандидатом. Зазвичай обидва цих випадки є протиправні. За обидва випадки винні особи несуть кримінальну відповідальність. Зазначимо, максимальне покарання за підкуп виборців – ув'язнення до 7 років. Причому засудити можуть не тільки тих, хто підкупав виборців, але й громадян, які продали свої голоси. Багато осіб вже понесли за це відповідальність, оскільки минулі вибори ми знаємо про те, що виявлені випадки, де члени ДВК видавали бюлетені особам, які не були присутні в Україні і не могли пройти голосування. Більшість нами опитаних краян на вибори все ж підуть, хоча не всі визначилися з кандидатами. Щодо фальсифікацій та підкупів про ці порушення чули, але особисто не зіштовхувалися. Здебільшого не розуміють людей, які готові за умовних кількасот гривень продати свій голос недобросовісному кандидату, який і не згадає про вас найближчі 5 років. То ганебно і він буде. Тому що наша система дійшла до того, що все продається і божком являються гроші. За гроші дуже тяжко людям жити, все зроблять. Значить, я свій голос нікому не продам. Думаю, що людям треба обрати за не за підкупи, а просто щоб було добре, щоб робили добре людям, а не щоб підкупили. Все має бути чесно і прозоро, тому що я вважаю, що людина має голосувати саме за того, за кого вона вважає, що дійсно чесна людина. Тобто я вважаю, що це неправильно підкуповувати там голоси, там продавати. Тому що я вважаю, що кожна людина має право на свою думку, себе відстояти, свої права, а продавати це якось, це останнє, мені кажеться. Згідно з прогнозами експертів, цьогорічна кампанія буде набагато бруднішою в порівнянні з минулою, а тому варто знати, як діяти, якщо ви стали очевидцем правопорушення. Обов'язково клати поліцію на місце для фіксації цих порушень. А також до голови ДВК. На дільниці самій є сторонні особи, є спостерігачі, є поліція, яка так само чергує, можливо, наявності є на місці, оскільки першочерговим завданням є фіксація цих речей. Якщо такі непромінні дії вчасно не зафіксувати, то небагато є шансів про те, що це можна довести в майбутньому. Мається на увазі, що докази повинні збирати на місці ці особи. Є така ймовірність, що в день виборів поліція, можливо, через недостатню кількість працівників, не зможе вчасно відреагувати на звернення. В цьому випадку фіксуйте все на камери ваших гаджетів. Фіксація особисто, свідки, ті особи, які можуть стороннє посвідчити ці обставини, вони є важливими і в подальшому матимуть важливу роль для цього процесу. Але в основному обов'язково має бути звернення на поліцію. Таке звернення буде реєструватися. Навіть якщо такі дії поліції будуть умисними, то все одно звернення буде зафіксовано, і такі особи можуть потім нести відповідальність. І на сам кінець в опорі відзначають, що цьогорічний виборчий процес на місцевих виборах буде досить заплутаним, як для членів комісії, так і для виборців. Тому багато порушень можуть бути не сприйняті як такі.